Черговий зашквар 95-го кварталу. Мене звати Назар Мохачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». Ви знаєте, мені інколи здається, що ну, десь же ж повинна бути межа цьому цинізму певних істот, дегенеративності, цієї такої тотальної виродженості, продажності, брехливості. Але не минає тижня для того, щоб не з'являлася якась нова інформація. І це тільки та інформація, яка з'являється, яка нам ілюструє всю вироджену цинічність, скажімо так, певних, я навіть не знаю, як їх називати, істот. Давайте для того, щоб Ютуб не блокував, будемо називати їх істотами. І знову ж таки, ці всі істоти останнім часом, за абсолютно випадковим збігом обставин, пов'язані з Володимиром Зеленським, з 95-м кварталом. І так, власне, сьогодні українські соцмережі і в тому числі провідні ЗМІ обговорюють черговий скандал, в якому прийняв участь, чи який спровокував навіть, я б сказав, кварталівець, комік Юрій Ткач. Я зацитую, власне, пряму мову для того, щоб нічого не викривити. Про це написав журналіст Андрій Лохматов, блогер Олег Захаров, фігурант справи щодо п'яних вечірок в Києві, на яких споювали дівчат, і після того їх знімали на відео, як їх кривдили, в тому числі і гвалтували, і ще щось. Власне, відкрита кримінальна справа. Олег Захаров – один із фігурантів, який вийшов під заставу, по-моєму, 400 з лишнім тисяч гривень. І от кварталівець Юрій Ткач, в нього був ведучим на весіллі. Ну, якби все прекрасно, правда, на гучному весіллі, відсвяткованому в одному з найкрутіших там готелів України, там закладів відповідного типу для таких святкувань. Ну, і все нормально. Гроші не пахнуть. Причому цей Юрій Ткач, він же ж веде різні шоу, в тому числі отримує державне фінансування для зйомки своїх передач оцього ширпотребного зеленого гумору, насправді абсолютно виродженого, такого місцями аморального. Ну, за великим рахунком, в нас в інформаційному полі дуже гостро працює вікно Овертона, яке постійно пересовується в бік аморального. І те, що колись вважалося неможливим, аморальним, як так, зараз вважається нормальним. Ну, я навіть не знаю, що тут прокоментувати. Тобто, можливо, там пишуть деякі журналісти в соцмережах, обурюються, що це Юрій Ткач, в нього там дружина є, донька є. От хтось задає питання, а якби з його донькою, наприклад, зробили те, що робили ті всі хлопці, і знімали блоги, і знову ж таки, хтось ж ті блоги потім дивився. Цікавий момент, правда? А якби дійсно з донькою Ткача таке зробили, і ну, от така вся справа, зафільмували, зняли відео і так далі, Ткач би пішов на весілля обслуговувати таких виродків? Чи не пішов би? Як ви думаєте? Чи просто ціна питання? Це перший такий цікавий акцент. Другий акцент щодо природи самих блогерів. Ви уявляєте, наскільки вироджені соцмережі? Люди, які здатні, чи не люди, а істоти, які здатні робити речі з такого розряду, вони стають мільйонниками. Якщо ви пам'ятаєте, як в 2021 році, за півроку, там менш ніж за півроку до повномасштабного вторгнення, блогери-мільйонники з Інстаграму зібралися разом святкувати одне із день народження одного з них і назвали цю свою зустріч «Голодна туса». Остання субота листопада. Голодна туса, правда? На роковини Голодомору. Блогери-мільйонники. І спочатку, коли їм почали робити якісь зауваження, вони казали, та ви всі дебіли, та заткніться, та нічого тут такого немає і так далі. Я розумію, що підбурили їх певні сили. Чи принаймні когось з них і направили. Але їхня вся природна реакція. І оці блогери-мільйонники, які дуже популярні серед там, підлітків, до прикладу, які показують красиве життя, які монетизують ті всі мільйонні перегляди в це дороге красиве життя, і далі ведуть паразитарний спосіб життя і рекламують паразитарний спосіб життя серед молоді, в основному молоді, вони ж фактично задають певні тренди.
Окремим питанням є, а хто сформував для нас саме такі тренди? Це перше. Ну, на чому варто наголосити? Ви знаєте, потрібна особиста певна інформаційна гігієна для того, щоб не витрачати час на таких виродків і не давати можливість їхній отруті проникати в себе. Якщо ви маєте дітей, молодших братів, сестер чи старших, які сідають на такий вироджений приклад, то старайтесь якось це припинити. Через пояснення, через усвідомлення. Це насправді дуже важливо. Тому що ця отрута, вона така ніби легка, десь з жартом, десь ще з чимось, але вона попадає в свідомість людини, вона людину поступово деморалізує. І якщо на рівні кожної людини йде боротьба, чию сторону обрати, творця чи паразита, то ця отрута обов'язково спрямована на те, щоб людина обирала паразитарний, такий споживацький спосіб мислення, спосіб існування, тільки особиста вигода, після нас хоч потоп і так далі. Ну і здатність робити те, що вони роблять. Взагалі, в цілому, це такий загальносвітовий тренд, який просто в нас, в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли рікою лиється українська кров, він набув просто феноменального розмаху, і ці всі проблеми дуже сильно підсвічуються. Ну, тому що організм держави, організм українського народу в цілому бореться з дуже складними хворобами. Надзвичайно складними. Мені не хочеться вживати інших слів, тому що я впевнений, що ми переможемо. Але ця боротьба дуже жорстка і дуже болюча. І знову ж таки, за випадковим збігом обставин, це все пов'язано з Володимиром Зеленським. Мова ж йде про кварталівця, який пішов обслуговувати. А оце скандал, де Москва у Львові виходила заміж. Там же ж всі співали. Пономарьов, Дзідзо, Полякова і так далі. Знаєте, це вся тусовка шоу-бізнесу, оці саме топові, це ж абсолютно аморальна дегенеративність там панує. Навіть в тих, хто мімікрує і робить вигляд себе патріотів. Насправді, якщо вкопуватися в те, які вони тексти пропагують, які сенси там несуть ці тексти, чи взагалі безсенсовні. От недавно там вийшов дуже такий гендерно модифікований кліп кількох популярних розкручених медійних персон в Україні. Але повернемось до цих, таких як Полякова, як цей весь 95-й квартал і так далі. Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, хто, але хтось із полководців, мені здається, казав, що при завоюванні певних територій, там артистів і ще є кілька категорій людей, їх вбивати не потрібно, тому що вони будуть служити тим, хто буде їхнім хазяїном. Коли ми говоримо про Зеленського, про 95-й квартал, на чому вони заробляли? Та, знімали передачі, ще щось. А корпоративи, на яких вони обслуговували олігархів, московську агентуру, глобалістську, заробляли дуже великі гроші. Але вони ж обслуговували їх. Цікавий момент, правда? Надзвичайно цікавий момент. А яка психологія в тих, хто обслуговує от таких гнит? Лиш би гнида здатна була заплатити. От яка психологія в такої людини? Як ви думаєте? Чи може людина із такою психологією нормально керувати державою? В інтересах кого людина із такою психологією буде керувати державою? Ці скандали, які в нас з'являються, це тільки верхівка айсберга. Ситуація насправді набагато гірша, набагато страшніша. Головна причина того, чому люди не розуміють цієї глибини теперішньої ситуації, полягає в тому, що морально здорова людина аналізує те, що відбувається, через призму своїх світоглядних цінностей, орієнтирів. А в дегенерата, в виродка, світоглядні цінності і орієнтири, як такі відсутні, вони підмінені антицінностями. І от оцього насправді зрозуміти люди ніяк не можуть. Що є природна реакція нормальної людини там, котика чи кошеня, собачку погладити, нагодувати, там, погратися і так далі. А є реакція дегенерата, там, відірвати йому голову. А це так є. І це різні категорії. Абсолютно різні категорії. І система, та, яка нав'язується світу, і та, яка реалізована в Україні зараз,
побудована так, щоб на вищих політичних щаблях опинялися дегенерати найвищої проби. Це система. І зламати цю систему можемо тільки ми своєю відповіддю, своєю діяльністю, роботою над собою. Кожен з нас в суцільній темряві насправді може бути певним джерелом світла. Свічкою, ліхтариком, лампочкою, прожектором. А всі ми разом можемо створювати цілі системи освітлення. Системи освітлення бувають різні. Знаєте, давні єгиптяни будували такі системи освітлення, де світло доходило в найдальші куточки піраміди, в якій взагалі немає вікон. Але це не тема сьогоднішнього відео. Власне, я хотів прорефлексувати на цей черговий зашквар і в чергове пояснити людям, хто в нас знаходиться в політикумі і в так званому, насправді, бізнесі, шоу-бізнесі і так далі. Прошу вас про зворотній зв'язок, про інформаційну допомогу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.